Дидактична гра «Яке деревце?» Яке дерево треба посадити, щоб вродили яблука? Як гадаєш, малюк? Правильно, яблуньку. Яке дерево саджають, щоб діждатися врожаю груш? Як ти вважаєш? Правильно, грушу. Яке дерево саджають, щоб скуштувати слив? Правильно, сливове. Яке дерево слід посадити, щоб родили абрикоси? Молочинка абрикосове. На якому дереві вродять вишеньки? Правильно, на вишні. Молочинка, ти правильно дав відповіді на усі запитання. Смайлик дуже радий був тебе бачити та погратися разом з тобою.